Вранці саме на цьому пішохідному переході збили літню жінку. Трагедія трапилась, коли пенсіонерка переходила дорогу на пішохідному переході біля медколеджу на вулиці Героїв Майдану. Водій автомобіля марки ВАЗ-2105 у цей момент рухався у бік проспекту Незалежності. Він не встиг зреагувати і скоїв наїзд на пішохода – жінку 1946 року народження. Свідки події й досі не можуть оговтатись від побаченого. Він їхав швидко, але я на різко вийшла на дорогу, та й все. Удар, и она на 3 метра вверх, и там оказалось где-то за машиной. Он быстро вылез, начал пульс мерять, и все. Водій сам викликав швидку, проте медики не змогли допомогти постраждалій. Вона внаслідок отриманих тілесних ушкоджень померла на місці дорожньо-транспортної пригоди. За фактом смерті жінки відкрито кримінальне провадження. Призначено ряд експертиз, проводяться слідчі дії як із водієм, так і з іншими учасниками дорожнього руху. Встановлюються інші очевидці, які були в момент пригоди біля місця ДТП. Наразі водієві загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Слідство триває. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».